У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 7 з 1 січня сформували дві виїзні бригади. За минулий тиждень зробили 104 аналізи на COVID-19, з них 35 – самовиїзними бригадами. Медична сестра Дар'я Лебедич працювала у мобільній бригаді з квітня 2020 року. Зараз у виїзній. Спецкостюм, маска, рукавички, сумка, холодильник з пробірками – невід'ємні елементи її роботи. Виїжджає на адреси за направленням сімейного лікаря. Каже, виїзні бригади мають бути, адже не всі пацієнти спроможні дістатися до лікарні. Коли хворий в тяжкому стані, коли він не може дістатися до лікарні, щоб зробити цей ПЛР-тест, коли він може дістатися, але погано себе дуже почуває, такі стани. Для себе страшно, але ми захищені, ми працюємо в захисті, і це заспокоює так звану душу. Заклад охоплює весь корабельний район, крім жителів Кульбакиного та Широкої Балки. Усього 62 тисячі людей. Від початку пандемії зафіксували 2870 хворих на COVID-19. 80% з них вже одужали. Роботу виїзних бригад заклад фінансуватиме за власні гроші. Ми отримуємо достатнє фінансування, десь близько 2,5 мільйона на місяць ми отримуємо фінансування, тому ми можемо заплатити нашим медичним сестрам, які зараз працюють в кабінеті інфекційного контролю і в виїзних бригадах, доплату за складність і напруженість в роботі. Нам давала Національна служба здоров'я України для роботи одної бригади близько 51 тисячі. Ну, я думаю, що десь так і буде. Бригади виїжджають двома автомобілями. Всередині перегородка, яка розділяє медичних сестер та водія. Після кожного виїзду автомобіль повністю обробляють. Обрабатуємо ручки всі. Ми теж це обрабатуємо, тому що ми беремо тут своє обладнання. І таким же. За минулий рік мобільні бригади центру зробили 5680 ПЛР-досліджень. Крім того, з січня цього року почали використовувати тести на антиген коронавірусу. За словами директорки Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 7 Олени Власової, такі тести пришвидшують отримання результату. А у точності не поступається ПЛР-дослідженню. Це новинка і дуже вона добре спрацьовує. І ми, мабуть, прискіпливо ставимося до всього нового. І тому декілька хворих наших, які показали позитивні тести швидкі на антиген, ми зробили, переперевірили, зробили їм ПЛР. Зійшлося 100%. Світлана Кльосова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.